Вітаю! Середа, і ми починаємо наше спілкування. У 2024 році світ очікує ціла низка виборів. Мали б вони відбутись і в Україні. Однак війна внесла і тут свої корективи. Але у цьому році таки відбудуться самі цікаві та непередбачувані вибори. Мова про США і навпаки самі передбачувані в РФ. Хто кого? Байден Трампа чи навпаки? Вже остаточно зрозуміло, що Нікі Гейлі не зможе перемогти Трампа на праймеріс, і представляти республіканців буде самий скандальний кандидат, 45-й президент Дональд Трамп. Вже зараз між ним та кандидатом від демократів, діючим президентом Джо Байденом, відкрита ворожнеча із образами, шантажем та фактично блокуванням роботи у певних питаннях. Та, на жаль, внутрішня боротьба на виборах, за якою завжди спостерігає світ, бо вибори в США – це надважливо та суперцікаво, впливає і на Україну, воєнну допомогу та взагалі підтримку нашої держави у війні проти Росфашфедерації. І відсутність цієї допомоги відчутна на фронті. Так само на нулі відчувають і наближення виборів в РФ. Ну, тут, щоправда, сюрпризів не буде. І навіть черги з надією на Надєждіна на результат виборів, на жаль, не вплине. А от постійний тиск та те, що армію РФ постійно женуть вперед для досягнення, ну, хоч якогось успіху на полі боя, на ЗСУ величезний. Як сталося, що Україна стала заручницею одразу і тих, і інших виборів? Та ще про ситуацію навколо власних виборів ми сьогодні поговоримо з політологиною Олександрою Решмеділовою. Давай до нашої розмови, до розмови про США, про Україну, ну і, на жаль, про РФ. От безпосередньо вибори в США у листопаді. Як ти вважаєш, маніпуляція питанням допомоги Україні буде саме до цього часу? Чи щось зміниться? Питання по виділенню Україні допомоги, все, що стосується грошей, це завжди буде конкуренція, завжди буде, можливо, якісь контроверсійні погляди. І, можливо, ця тема для Сполучених Штатів була б якоюсь з тем через кому. Але для нас вона дуже важлива. І тому ми її сприймаємо як оголений нерв. Дуже-дуже-дуже різко. І тому на кону насправді не просто питання перемоги. Для початку треба дати відсіч і вистояти. Тобто це постійна підтримка, вчасно його надання допомоги фінансової і озброєння в тому числі. Але, на моє переконання, дуже показовим є другий трек. І цим другим треком є допомога Ізраїлю. І тут ми якраз подивимося, наскільки нова гаряча точка або загострення цієї точки розпорошило увагу Сполучених Штатів, розпорошило допомогу і, можливо, наскільки це розмиває залученість Сполучених Штатів в наше питання. І чи можна за рахунок збільшення кількості конфліктів затягувати Сполучені Штати в ще більшу кількість воїн? Чи стає таким чином американська позиція більш вразливою? І, вибач, є такий вираз, скільки одночасно військових операцій, дій може собі дозволити і бюджет Сполучених Штатів, і загалом Америка. Тому це випробування на міцність титанів геополітичної думки, це однозначно. А чи витримає Україна без допомоги? От без допомоги Америки? Ну, насправді, певне рятівне рішення було прийнято з Європейським Союзом про виділення 50 мільярдів. Так, це на 4 роки, так, це певними траншами, але допомога все-таки надійде найближчим часом. До того міністр фінансів України пан Марченко зазначав, що ми могли би протриматися перший квартал, тобто до березня.
Де наступна критична точка і наскільки нам буде вистачати цих коштів, поки свіжих перерахунків, розрахунків ми не бачили. Але зрозуміло, що армію Україна фінансує з власного бюджету, а ось основна соціальна сфера, бюджетники так звані, от тут бюджет якраз постійно відчуває дефіцит надходжень. І тут потрібні вливання і по Сполученим Штатам в тому числі. Тим паче наголошу, що і європейська, і американська допомога, вони розраховані не на рік, не на півроку, а на декілька років. А це означає довготривала підтримка, що для України зараз вкрай важливо. Я дуже часто от чую такі розмови про те, що Америка вже втомилася від України, що вона всі свої фінансові зобов'язання передала Європі, про те, що всі втомилися і вже треба домовлятися, бо ніхто нас далі не буде фінансувати. І твоя думка, це якісь російські наративи, чи це люди вигадують? Ну, це от те, про що говорять, ну, умовно, на кухнях, у маршрутках, на вулицях прості люди. От з точки зору політолога, як ти вважаєш, чи можуть наші партнери от втомилися, ну і перестати Україну фінансувати, допомагати, чи це просто якісь такі ланки нашого важкого шляху? Хотіла пожартувати питання, в яких маршрутках і на яких кухнях, на наших чи, наприклад, американських. Впевнена, що Америка на своїх кухнях і маршрутках, якщо автобусах, вона обговорює власні питання. Саме тому міграційна політика настільки не наріжний камінь зараз, камінь протистояння, і він їм більш зрозумілий. Тому коли американці говорять про кількість робочих місць, про конкуренцію, про загрози, про навіть кількість виборців, це їм набагато зрозуміліше, ніж навіть дуже гарячі, дуже криваві конфлікти, але десь не поруч з ними. Хоча можна сконстатувати, що набагато більша кількість американців дізналася, де взагалі Україна, про що ця війна. Ну, але тут роз'яснювальної роботи вести ще дуже-дуже довго, тому що є певні стереотипи, є певні такі сталі конструкти, з якими якраз і працює і російська пропаганда, використовуючи дуже різні зухвалі методи. Але, ну, я говорю якщо... про наших українців. А якщо ми будемо говорити про наших, то не можна сказати, що панує основна думка, що там розраховувати на Америку або розраховувати на Захід не потрібно. Ми побачили, що, можливо, навіть десь з подивом, що допомога прийшла, її, можливо, постійно хотілося б збільшувати в геометричній прогресії, щоб вона множилася і збільшилася, тому що виклики не зменшуються. Але по факту можемо констатувати, що Україна відчула все одно сильне плече допомоги, і саме це дозволяє нам вистояти. Тому що зрозуміло, що перша консолідація – це внутрішня, коли українці зрозуміли, що в єднанні, в гуртуванні наша основна сила. Але якраз навколо цього згуртування і з'явилося гуртування світове. Другий момент. Взагалі дискурс світовий, він дуже змінюється. Подивіться на ті заяви, які робить Британія. Я кажу і про заяви Ріші Сунака, і про Джеймса Кемерона, якого, до речі, зараз критикують на посаді міністра за рішення, які він приймав, будучи прем'єр-міністром. Що, умовно, пропустили період, коли потрібно було вчасно обмежити не тільки санкційно, але й інші рішучі дії прийняти по відношенню до Російської Федерації, як тільки почалася анексія Криму. Тобто, умовно, чи пропустила світова спільнота ці загрози, які були по відношенню до України, чи надала їм тієї ваги, яку реально, ну, питома вага цих подій для нашої історії, для світової історії, загалом для геополітичного розкладу. Чи несе зараз світ відповідальність за ці процеси? Тому коли по Америці навіть ми будемо обговорювати суперечки Байдена-Трампа, вони обидва, займаючи пост президента Сполучених Штатів, не говорячи про кандидатів
у президенти, да, наступного циклу, зараз відповідальність за багато процесів. І тому обидва несуть однакову відповідальність. Чи можемо ми говорити про те, що Україна буде такою головною картою під час передвиборчої кампанії одного і іншого кандидата? Однією з головних однозначно. Не виключаю, що такою ж в американському обговоренні теми стане Ізраїль. Міграційні питання, я думаю, що будуть випереджати нас. Тобто вони стануть на першій позиції, тому що це зараз ключова для них тема, і поки там не вгамуються пристрасті, далі рух буде дуже обмежений. Тим паче, нагадаю, що ця тема не одного політичного циклу, вона триває десятиліттями. Тому для них зараз, умовно, назріла, можливо, перезріла міграційна тема. Україна буде важливо використовуватися, її буде набагато більше, тому що якщо порівнювати передвиборчі дебати різних кандидатів, і Трамп-Байден, і попередні періоди, коли була безпосередньо Гіларі Клінтон, та навіть ще Обаму згадати, Україна могла згадуватися один раз, два рази. Я думаю, що тут буде умовно в кожному абзаці питання, чи не будуть спекулювати цією темою, чи не будуть Україну, вибачте, але цинічно використовувати в політичних іграх. Чи не станемо ми заручниками багатьох процесів? Але на кону голосування в Сенаті зараз багато процесів стане більш яскраво підсвіченими. Чи є консолідація, чи не вийде, наприклад, знов-таки тема Ізраїлю окремим треком, чи розділять допомогу Україні Ізраїлю, чи це буде все-таки спільне голосування разом з міграційними питаннями. Тому оці процеси будуть зараз відправними для подальшого формування дискурсу політичного в Америці. Слухай, для мене насправді це дуже дивна ситуація, коли республіканець проти виділення воєнної допомоги на підтримку, а демократ за. Якщо я не помиляюсь, завжди історично було навпаки. І саме це було б логічно, адже саме республіканці є такими потужними промисловцями, власниками підприємств військово-промислового комплексу. І Трамп має по логіці захищати їх інтереси, просувати їх бізнес. І, до речі, перший термін Трампа РФ дуже раділа його обранню. Я бачила, як там бобороєдка Сімоньян із прапором США по Москві їздила і шампанське пила. А санкції РФ отримала тоді проти себе куди більше, ніж при Обамі, який винен у всіх проблемах Росії. Насправді радість в Російській Федерації приходу Трампа, вона в медійній частині точно зрозуміла, бо було багато звинувачень, що РФ доклала руку до перемоги Трампа. Згадайте, Кремлінгейт і дуже потужні звинувачення в бік Трампа у зв'язках, в компроматі, який є на нього у Кремля, і в багатьох інших моментах. Я думаю, цю карту ще будуть діставати неодноразово, що є якісь тісні контакти, зв'язки, точки перетину навіть в бізнесі у Трампа з росіянами. Але довести це питання не вдалося, і розіграти саме цю карту, вона була розіграна на рівні чуток і на рівні сірої інформації. Доказова база тут насправді шкульгала. Наскільки можна сказати, що Трамп буде працювати потенційно в інтересах Російської Федерації? Думаю, що це завчасно, тому що є посада президента і є величезний масив стримувань і противаг, які якраз регулюють дії. Трамп, поки є кандидатом, може говорити все, що завгодно, навіть таку люту діч, відчайдушні якісь заяви, які будуть здаватися вкрай контроверсійними. Але це не означає, що якщо він стане президентом, він зможе їх зреалізувати. Є величезна кількість обмежувальних ласок. Подивіться, наскільки Байден зараз обмежений,
Навіть у своїй прямій волі він неодноразово закликав, до речі, вносив пропозиції про взагалі окрему ще допомогу Україні. І робить це. І тут йому теж не все вдається, саме через те, що будуть якраз ці противаги працювати і стримувати його. Тому тут не можна однозначно так казати. Друга ситуація, якщо ми говоримо взагалі про протистояння Байдена і Трампа, багато хто каже, що є певний ефект дежавю. Так, що ми це вже бачили, умовно. Цей сезон вже відбувався, що може принципово нового статися. Але є серйозна палітра критики від республіканців по відношенню до Байдена. І вона не тільки про те, щоб не виділяти Україні допомогу. Є така позиція, це більш таке наближене коло до Трампа, але й інша, друга промислова частина, яка критикує за недостатню кількість допомоги. Тобто вони хотіли би більше. Тобто твоє питання, що ти сказала, що дійсно республіканці історично спираються на великі промислові потужності, на американські ВПК. І тут один з аргументів, який важко крити чимось іншим, який, до речі, використовують американці для того, щоб переконати, демократи переконують таким чином республіканців на підтримку України, що це вигідно американцям, що це робочі місця, що це заповнені потужності заводів, що це посилення власних потужностей і оновлення, вибачте, скажімо, парку озброєння, які є на балансі у Сполучених Штатах. І таким чином вони стають міцніші, сильніші і багатші. Давайте об'єктивно скажемо, вони все вимірюють досить часто в коштах. Я не виключаю, що буде дві критики. Перша, що не потрібно допомагати, а друга, що дуже мало допомагав. Тому Байден в цьому випадку знаходиться на розтяжці певній з боку критики, бо можна використовувати як ті, так і інші аргументи. Слухай, ну колись Трамп заявив, що якщо він стане президентом, то він може за добу закінчити війну в Україні. Це з розряду ось цієї дичі, яку він зараз може транслювати. І взагалі, от, якщо Трамп стане президентом Америки, Україна буде отримувати допомогу, чи, в принципі, на Америку нам вже не можна сподіватися? Я думаю, що буде отримувати допомогу, можливо, не так якісно і швидко, але це не означає, що це розрив допомоги або переосмислення наших відносин. Трамп в разі перемоги буде виконувати всі зобов'язання, які дає Америка Україні, і це стосується наших двосторонніх відносин, і є реальне зрушення, поступ в наших відносинах, зближення, і тут я думаю, що переглянути, змінити це не вдасться. Проте, так само Трамп, як і зараз Байден, буде обмежений конфігурацією в Конгресі і Сенаті. А там подивимося, якою буде розстановка сил. Коли є, наприклад, більшість, на яку можна спиратися, на свою партію, з ними простіше домовлятися. Коли спікер лояльний або, скажімо, ну, принаймні не знаходяться в прямій конфронтації з президентом, тоді простіше приймати рішення. Якщо конфігурація у Трампа буде нежиттєздатною, тобто демократи йому будуть дзеркальні дії робити, тоді буде непросто. Давайте просто згадаємо попередній його термін. Це два імпічменти, так? Це велика кількість потім судової тяганини, яка, до речі, ну, в деяких штатах навіть триває. Тому це серйозні удари по його іміджу. Але чому ми говоримо про певну діч, яку він буде використовувати в інформаційній своїй політиці заявах? Бо він любить популістичні гасла, він любить гарячі заголовки, breaking news, він використовує активну медійну машину, йому на руку розповсюдження всюди його прізвище, щоб це ставало не просто брендом, а умовно навіть певним товарним знаком. І він буде орієнтуватися на прості, кричущі, легкі заголовки. Всі захочуть закінчити війну, всі будуть розуміти, що це виснажує, ну, фінансово, ресурсно,
дуже непросто знаходитися в стані війни. Питання в іншому, що це ж не означає, що це останній конфлікт на планеті. Тут питання, щоб вони не множилися. Що буде робити Трамп, якщо цих конфліктів буде декілька? Як він зможе їх вирішувати? Чи зможе він легко ними жонглювати і з усіма домовлятися, як він це хоче продемонструвати? І давайте не забувати, що він робить певні відчайдушні дії, він намагався там контактувати навіть не просто з останніми диктаторами, так, як там Путін, а він намагався контактувати із Кім Чен Ином і з багатьма іншими. Тобто на такому, знаєш, довести щось взагалі за рамками раціональної логіки. Йому постійно хотілося заяви робити, наприклад, по Ізраїлю, я нагадаю, про перенесення столиці в Єрусалім, так, або ще якісь такі, ну, кричущі дії, які до нього ніхто собі навіть не дозволяв. Тобто, наприклад, там, вийти з НАТО, перестати платити членські внески, ексцентричні дії. Він сам по собі такий. І його електоральному ядру це подобається. Але питання в іншому, чи зробить він це? Ну, погрожувати, зробити – це різні речі. Зазвичай ті, хто хочуть зробити, не погрожують. Ми ж це теж знаємо. Ну, дивись, з одного боку, да, це такий, ну, американський Жириновський, ну, в кращому сенсі цього слова, хоча я не знаю, все, що пов'язано з Росією, не може бути кращим. Але ти сама говориш, що він ексцентричний і, ну, доволі такий непередбачуваний. Один раз Америка його витримала. Зараз такі буремні часи. Чи витримає Америка от такого президента ще раз? І чи не призведе це до потрясінь саме ще й в цій країні? Ну, давайте скажемо, що Америка відзначається своєю клановістю в політиці. І Трамп, ідучи зараз, наприклад, спробу робити на другий термін, він точно вибудовує певний політичний трамплін не тільки для себе, а й потенційно для всієї своєї родини. Не виключено, що в наступних політичних циклах ми можемо побачити, наприклад, Іванку Трамп в активній політиці, або зараз будемо слідкувати, спостерігати її кар'єрні зростання, посилення. Тобто, насправді, Трамп більш глибоко і широко йде. Так само, як і до того йшла там демократична когорта, я згадувала вже Клінтонів. Я не виключено було, що, наприклад, у Обам, якого ти так само згадувала, свою політичну кар'єру могла би вибудовувати там Мішель Обама і багато-багато інших. Тобто є певні камбеки, флешбеки або інші там другі, треті, п'яті заходи. Чому клани довго знаходяться в політиці? Ми багато знали кланів таких, там, наприклад, як Кеннеді і багато інших. Це спадкова участь у американській політиці. І Трамп, він, ну, умовно, приходив не на один день, і так само дуже легко його прибрати за дужки не вдасться. Тому ексцентричні заяви – це його стиль, це його впізнаваний стиль. Я просто нагадаю, що він приходив як медійна особистість, було шоу-кандидат. За рахунок своєї популярності телевізійної він отримав доступ до широкої аудиторії. Це використання активно соцмереж, це постійно ці моменти з блокуванням його акаунтів. Він використовує скандал собі на користь. І оця манера працювати зі скандалом, працювати з кризовими інформаційними технологіями, тут він майстер. Питання, що в іншому, що в нього є інші слабкі місця, або знайшовши його сильні місця, його конкуренти теж не сплять. Ну, наприклад, Байден прийшов на тезах, наприклад, Трамп обіцяв вам таку кількість робочих місць, я їх збільшу. І збільшував їх. Тобто зараз, прийдучи знову, наприклад, на цю тему, важко буде Трампу сказати, що Байден не виконав обіцянки, або чим буде перекривати він ці моменти. Або там індустріальні великі будівництва, або, наприклад, вплив Сполучених Штатів в світі. Зробити Америку сильною або величною, так, от ці гасла перших кол виборів, вони стали ідеєю не тільки для Трампа, а загалом для американців. Тому вони
різниця між ними буде все менш відчутна, а насправді відповідальність на обох буде дуже сильна. І я хочу сказати, що ту фазу протистояння, яку ми зараз спостерігаємо, це ще не найгарячіша. Я впевнена, що в Америці весь цей період, весна, літо, осінь, вони будуть дуже-дуже буремними і інформаційно, ну, пристрасті. Просто згадайте ситуацію з Капітолієм, так, минуло, ось, владу будуть віддавати ці люди, які от, брали участь у штурмі Капітолія, які хтось потрапив за грати, хтось там якісь вироки отримав. Як ти вважаєш, вони будуть голосувати за Трампа? Я не виключаю, що їх ще зроблять зірками медійної кампанії. Будуть використовувати всіляко всі впізнавані аспекти. Єдине, що я скажу, що можуть бути різного роду потрясіння і протистояння вуличні, і протести, і багато інших. Зараз ситуація по Техасу вже показує, що спокійно не буде. Ну, давай ми ще до виборів в Америці і спілкування на цю тему будемо повертатися до листопада не один раз. Тим більше, звичайно, нас там очікує дуже багато несподіванок. А тепер до найбільш прогнозуємих і таких виборів без вибори. Це, звичайно, Росія. От в Російській Федерації населення, ну, так мовити, з нетерпінням очікує, чи виправдається їх надія на Надєждіна. Не знаю, чи це зроблено як якийсь такий псевдокандидат проти Путіна, але він навіть ще не кандидат. Чи зареєструють цього кандидата? І взагалі, як так могло статися, що друг відповідального за вибори в РФ Сергія Кірієнко в якийсь момент з чистого спойлера, який мав набрати там 0,5% чи максимум 1,5% зі своєю антивоєнною програмою став, ну, начебто так, політичною фігурою. Підписатись за його участь на виборах стоять черги з росіян, і їх побачив світ. Світус сказали, що більше 210 тисяч росіян за нього там підписуються. А от цікаво, що за Путіна начебто підписалося вже 3 мільйони росіян. Щоправда, от жодних черг на його пунктах збору підписів світ не бачив. От, Олександра, що це таке? Чи прорахувались у Кремлі, що з там старого такого політичного трупа зробили актора? Ну, ми можемо констатувати, що це навряд чи буде святом демократії. Я про вибори в Російській Федерації. Навряд чи це демократичні важелі зміни влади і впливу громадян на політичні процеси ми прослідкуємо, але дати можливість проімітувати ці процеси своїм громадянам, можливо, Російська Федерація захоче. Для того, щоб створити певну картинку, для того, щоб створити ілюзію зміни, можливість долучитися до якихось процесів, що хтось когось запитує, так, я кажу про громадян. Все це буде імітувати. І для мені здається, що певні технології, які ми можемо спостерігати на цих виборах, ми так чи інакше бачили, коли спостерігали за виборами Лукашенка в Білорусі. Ми бачили, як спочатку реєструвалися кандидати, навколо них з'являлося певне ядро електоральне, його потім зачищали. Вони якось опинялися під пильним оком не просто правоохоронних органів, а спецслужб. З ними проводили роз'яснювальні роботи, заарештовували цих кандидатів. Потім реєструвалися їхні жінки для того, щоб визволяти своїх чоловіків. Тобто все це ми бачили. І наскільки, наприклад, взагалі там, ну, не те, що не фаворит, да, пані Тихановська, яку там
вивели в впізнавані обличчя світової політики, наскільки взагалі ніхто про неї особливо не знав і ні на що вона там особливо не впливала. І навряд чи можна було вважати опозицію до влади. Але зазвичай грають тими картами, які є в колоді. І так само і в Російській Федерації будуть грати вже тим, що самі створили або з того, що було. Тому що якщо роками, десятиліттями зачищати під нуль, під корінь опозицію, то вона не проросте, вона сама собою за один день не з'явиться. І іноді створюючи навіть фасадну якусь фіктивну опозицію або альтернативу, ти можеш сам собі створити конкуренцію, так, з якою потім будеш мати справу і з якою, можливо, буде мати справу світ. Тут питання, наскільки світ готовий зіграти в карту альтернативи Путіна. А наскільки цю карту можна розіграти, наскільки вона буде успішною. Тому що, згадуючи білорусів, у них був не просто черги підписатися, да, за кандидата, а черги на виборчих дільницях, і люди не могли проголосувати, в них просто фізичної змоги не було. І намагалися таким чином зробити певний електоральний бунт, так, проявити свою волю. Але порахували так, як захотіли порахувати, так, і до кінця не знає ніхто, а якими ж були реальні результати виборів. Що наголосували білоруси або що наголосують росіяни? Ми ж не можемо говорити, що, наприклад, світ не визнає перемогу Путіна. Ми не можемо цього стверджувати. Або що буде там ізоляція і Путін втратить штурвал, кермо, я не знаю, там булаву, чи які там ще ознаки влади він буде демонструвати. Можливо, він захоче, щоб його коронували або ще щось. Я так жартую, але ми розуміємо, що абсурдність ситуації може бути будь-яка. Для чого демонструвати хоч якийсь вибір? Та тому, що попередні кандидати, які були в минулих циклів, вони не викликали особливого консолідації хоч якогось ядра навколо себе. Я можу згадати ту ж саму Собчак, так, не розіграна карта, і не зігравши Навальний, на якого були великі сподівання, так. Ну, тобто це все, чи буде нова якась обгортка, нове прізвище, хоч чимось цікавим, щоб не було повної відрази від політичних процесів, щоб не було ситуації, коли взагалі не будуть люди навіть під примусом на виборчій дільниці і не вдасться навіть хоч якусь картинку намалювати. Зрозуміло, що російська пропаганда вміє копіпастити людей і створювати ажіотаж навіть там, де його немає. І свято демократії демонструвати в такій перекошеній, зовсім нереалістичній манері. Але цікаво, що опозиційних політиків з Російської Федерації будуть намагатися запрошувати на різні міжнародні майданчики, намагатися з ними встановлювати якусь там зв'язок, контакт. От цікаво, що буде на Мюнхенській безпековій конференції, де не буде представників Росії і Ірану. Але намагаються запросити альтернативні громадські організації, опозиційних політиків. Чи не буде це одночасно їх таврувати, ставити під небезпеку, тому що ми ж розуміємо, вибачте, вже багато разів бачили, як є загрози життю, як отруюють, люди зникають, так, або умовно не добігають навіть до початку перегонів. Тому я поки на даний момент вважаю, що взагалі зарано говорити, чи зіграє ця карта, чи новий цей кандидат викличе цікавість і ажіотаж. Хай, називається, він буде допущений принаймні на ринг, а там будемо дивитися. Ну, з мене такий прогнозист не дуже. Я навіть до самого початку війни не вірила в те, що це може відбутися. Ти можеш якось спрогнозувати, чи можуть бути протести хоча б на кшталт того, що було в Білорусі? Чи взагалі зараз Росія настільки вихолощена, що там взагалі не може відбутися нічого поза планом? Ну, насправді протестність, зазвичай кажуть, протестність електорату або громадян, вона пов'язана напряму зі свободою вибору, свободою прийняття рішень. Ну, про що ми говоримо, коли це вибори без вибору,
коли всі завчасно знають, яким буде результат. Сама каже, що це найбільш прогнозовані ніякої там вибори, ніякого особливо неочікуваних якихось поворотів, мінімізована ця історія. Так само ніхто особливо не очікує від росіян, що вони будуть незгодні, що вони це якось зможуть продемонструвати. Незгодні виїхали, якщо змогли, або було куди, або було за що. Хтось чекає, що це ненадовго, на 2-3 тижні. Хтось взагалі в це не занурюється, живе своїм окремим життям. Але насправді Україна, або, я не знаю, це на краще, на гірше, ми не надто добре розуміємо процеси в Російській Федерації. Спеціалістів по Російській Федерації мінімум, навіть науковців. Тому не можна сказати, що Україна тримає руку на пульсі і добре розуміє процеси внутрішні, які там відбуваються. Так, у нас є своє бачення, або ми думаємо, що вони себе поведуть так, як повели б себе ми. Але, як я вам просто нагадаю, це вже усталений вираз, що Україна не Росія. І нам їх досить важко розуміти і прогнозувати їхню логіку дій. Тому я на протести в Російській Федерації, будуть там нові болотні площі, не буде їх, що там взагалі буде відбуватися, будемо слідкувати. Але давайте скажемо, що Україна в прогнозах того, що Росія швидко паде, розвалиться, що не витримає, що економіка їхня буде ще слабшати, і це вже станеться ось-ось. Це теж певні прорахунки. З іншої сторони, в нас не можна казати, що ми виходимо на певні перемовні позиції, або світ готовий розмовляти, або є про що розмовляти, або ми можемо казати, що в такій логіці будуть. Наприклад, ти кажеш, антивоєнні настрої, так? Росія демонструє підписами начебто позицію проти війни. А в чому вона це демонструє? Де в інших аспектах ми можемо побачити небажання воювати? Вся країна переналаштована на воєнні рейки. Ці от мітинги дружин мобілізованих, от, чи можуть вони стати хоча б якоюсь рушійною силою? Протестного руху або там якогось іншого руху, но так, щоб щось в Росії стало відбуватися не за сценарієм. Ну, багато хто розраховував, що якраз дружини, матері загиблих можуть, наприклад, стати якраз каталізатором певних змін, але давайте нагадаємо, що є багато випадків, коли ці родини отримують виплати і радіють тому, що умовно збагатилися, да? Або що в них з'явилася нова автівка, не знаю, шуба, або там, не знаю, житло. І для них це вікно можливостей на краще життя. І тому там ніхто особливо не плаче і не горює. Або, ну, таких багато. Тобто це теж процент вагомий. Тому ті, хто розраховують, що адекватні родини будуть, ну, скажімо, відправною точкою до адекватних процесів, і таким чином почнеться одужання громадянського суспільства, на моє переконання, це зараз не критична маса, на це розраховувати поки важко. Я не кажу, що цього не може бути або цього не станеться, але на сьогоднішній день не можу сказати, що це вже якась критична маса, яка поведе за собою Росію в новому цивілізаційному циклі. Поки ні. Зарано про це говорити, тому поспостерігаємо. Ну і тим більше зараз на Росії, як я розумію, дуже взялися за народжуваність. Там навіть до кумедних випадків доходить, що якщо ти не багатодітна родина або там з якихось причин не хочеш народжувати дітей, то в тебе можуть бути проблеми. Це вже починається от до несприйняття там. Я не можу назвати це суспільством, але ось масою там російською. В тому числі, ну, це говорить про те, що війна буде тривалою з їх точки зору, з сподіванням. І у той же час, ну, якщо ми з тобою не прогнозисти, а ось російський політолог Маркін, він прогнозист. Він вже висказався, що
Путін має прожити до 130 років, чи 130, чи 115. І, в принципі, тоді війна може тривати ще мінімум років 30. От, після цих виборів, ну, якщо вже всі ті жарти залишити осторонь, після виборів президента Путіна, чи буде новий ось такий от всплеск цієї війни, чи йому вже це може бути не актуально і війна, вони будуть відкочуватися з території, як ти вважаєш? Хотіла пожартувати, що виносити Леніна, заносити Путіна, да? Тобто це може бути якийсь черговий вічний вождь або керманич якийсь, да? Тобто це культ якоїсь персони, на якій, умовно, все сходиться, він один приймає рішення. Ці закиди, ну, вони особливо нікого не дивують, але вони точно не виглядають як якісь розумні заклики або якісь гасла, які, на які треба реально зважати. Тому що стільки, ну, я навіть не знаю, яке б слово підібрати, ну, той продукт, який вони транслюють інформаційний, він дуже далекий від взагалі спроможного його сприйняти і, скажімо, якось з нього знайти хоч якісь ідеї. Чи буде довготривалою війна? Вона ж не про території, вона ж цивілізаційна. Тобто там реально створено конфлікт, розлам на багато-багато поколінь. Чи буде його вичерпано? Чи зможемо ми говорити, що загроза зникне, або наступні покоління не будуть мати, я не знаю, якихось додаткових реваншистських настроїв, або не виростуть покоління, які втратили своїх батьків на війні і не захочуть за них помститися, або ще багато чого. Або будуть в усьому винити не Обаму, про якого ти згадувала, який винен в усьому в Російській Федерації, а з'явиться якийсь інший об'єкт, який буде в усьому винний. Да? На кого вони захочуть сканалізувати всі свої біди і погане життя, обмеження, поганий там стан економіки і багато чого іншого. Відсутність взагалі демонстративних якихось ознак цивілізації. Це такі принижені, якісь обмежені, і постійно хтось їм буде щось винний. Таку логіку я собі розумію, і саме для того була затіяна і готувалася багато років ця ненависть і війна, яка так вихлиснула, тому що в них був об'єкт нападу постійно, об'єкт критики. І в них не було важливо, що відбувається у них під носом. Їм було важливо, що там десь на кордоні з ними є країна, в якої ще гірше, ще якось інакше. І все це було постійно гра на порівняннях. Але тут же не питання тільки, що там в Росії. Тут питання, як ми до цього готуємося, як ми змінюємося, як ми адаптуємося, наскільки ми добре калібруємо ці загрози, наскільки ми готові воювати довго. Тому що тут не питання просто часових меж, тут питання ресурсної витримки, зміни, усвідомлення багатьох процесів. Тому я дуже сподіваюся, я хочу сказати, щоб ми адекватно розуміли загрози. У нас в багатьох моментах змінюється дискурс. Ми почали відходити від якихось очікувань швидких зміни рішень до прийняття тієї ситуації, готування до неї. Тому зміни відбуваються, як у нас, так і у них. Давай ще наостанок поговоримо про вибори, які мали б відбутися в Україні теж цього року. Війна внесла свої корективи, я вже говорила про це. Втім, Євробачення, от відбір на Євробачення показав, що те, що ми називали держава у смартфоні, і те, що вибори можна проводити, ось використовуючи Дію, не все так однозначно. І зараз, ну, це такий варіант, в який
Мабуть, дуже багато українців не будуть вірити, і ми не зможемо, мабуть, найближчим часом голосувати у смартфоні. А як можна буде проводити вибори під час війни? Чи вони доречні? Вимагають від нас партнери виборів, чи залишати так, як є? І ось ця влада, яка зараз в Україні, легітимна влада, після травня місяця, чи буде вона такою ж легітимною, і чи готові українці і далі тримати все без змін, чи вибори такі потрібні? Незважаючи на те, як політолог і технолог зазвичай до виборів готуються завчасно, скажу поки, що травень – це достатньо далеко для того, щоб стверджувати, які настрої будуть пануватися в Україні. Багато динамічних факторів, які змінюють процеси. Звісно, що вибори могли би оновити легітимність політичних керманичів, дати реальну представницьку картину настроїв суспільних для того, щоб виборці зробили свій вибір і привели до влади тих людей, які будуть відстоювати їхні інтереси, і ці мандати були свіжими, як то кажуть, і актуальними. Це все зрозумілі процеси, але у війну, ми розуміємо, не просто є свої обмеження, є виклики часу. І тут головне, щоб у нас додаткові виборчі процеси, особливо підготовчі виборчі процеси, не роз'єднували. Щоб ми, навпаки, не задіяли ще більше руйнівних процесів, саморуйнівних процесів. Бо у нас є загроза пряма від агресора, в нас є виклики економічні. Давайте скажемо, що вистояти у війну економічно – дуже непросте завдання. Якщо додати сюди ще політичні пристрасті, це дійсно може для України нести непрості процеси. Тому стверджувати, чи піде це на користь, і зможемо ми зробити, ну, наприклад, створити нову коаліцію, сформувати новий уряд, це буде краще рішення, і це буде професійне рішення, і умовно вони зможуть прийняти там відповідальність на себе. Я не виключаю, що ми можемо піти за сценарієм заміни Кабміну. Це більш реалістично зараз. Тобто, що можуть бути серйозні кадрові ротації, не просто окремо взятих міністрів по напрямках, а докорінне переосмислення Кабміну, оновлення його, і можливо, ці процеси вже не за горами, тому що є певні моменти підготовчі, які нам сигналізують про те, що це буде вибрано як оптимальний варіант випустити пару, замінити людей, знайти тих, хто буде відповідальний за певні, можливо, провальні, непопулярні рішення, або, скажімо, рішення, які не призвели до тих результатів, на які очікували, по багатьох напрямках. Тому я думаю, що нас чекають кадрові заміни, і це ближче, ніж вибори. І саме цей процес, скоріш за все, дасть змогу українцям оновити владу дещо, замінити не просто обличчя, а відповідальних людей. Тобто тут же питання, хто готовий брати на себе відповідальність за прийняття рішень. І ці рішення, вони будуть успішними для України, чи навпаки послаблять нас. І я сподіваюся, що це не будуть якісь точкові заміни, як ми, наприклад, спостерігали там, не знаю, різників умірів, так? Ну, а що це буде певне перезавантаження, і це дасть змогу ще й частково політичні пристрасті вгамувати. Я не знаю, чи буде це певний там уряд національної єдності, або який концепт буде прийнято для того, щоб готувати новий Кабмін, але це, на мій погляд, на сьогодні є більш реалістичним, ніж говорити про парламентські або президентські вибори в країні. Слухай, ну, заміна Кабміну – це ініціатива чи бажання президента і його адміністрації, чи це якийсь там натяк зі сторони наших партнерів, бо якщо це буде, знову ж таки, подача ОП, то я не думаю, що щось корінним образом зміниться.
Ну, докорінних змін швидких я так не очікую. Я не можу сказати, що, умовно, там Кабмін Шмигаля є таким, який не влаштовує там президента або його оточення. Це достатньо спрацьована і зручна конфігурація. Оберу так максимально такий термін коректний для того, щоб... Дивись, я такого не пам'ятаю, щоб... От як зараз, мені іноді треба дуже так сконцентруватися, щоб взагалі згадати ім'я там деяких міністрів, урядовців. І, в принципі, от, це такий, знаєш, час ноунеймів. Так, як і в парламенті. Там дуже багато людей, ну, ти взагалі не розумієш, хто це і навіщо він там. З парламентом насправді є теж нові певні моменти. Ось цікава була заява Давида Рахамії, що є певне танення, да, мандатів, танення кадрів і немає чіткості по прогнозованості голосувань. Тобто частина депутатів, давайте скажемо, порозбігалися по різних закордонних батальйонах і округах, величезна кількість, ну, зрадників. Не всі залишилися з країною в ці часи випробувань. Так добре, що парламент працює, що він вистояв. Насправді була величезна загроза, що парламент просто буде паралізований або заблокований, або якісь інші будуть аспекти використані як технологія через парламент. Але добре, що парламент вистояв. Це величезна заслуга, це треба розуміти. Другий аспект, треба розуміти, що монобільшість, яка приймає рішення і там голосує, навіть кадрові призначення, Кабмін не можна просто спустити, його треба провести через парламент і знайти голоси. Так, їх же має хтось забезпечити. То тут треба домовлятися. В багатьох аспектах ми бачимо, що бувають непорозуміння, а ситуація з, наприклад, комітетами Мар'яною Безуглою нагадала, що і блокування трибуни можуть бути, і багато іншого. Ми вже в часи війни забули, що в парламенті можуть вирувати пристрасті. Але до того ми знали, що там можуть бути різні свої підкилимні, як тайні, так і певні явні ігри. Є моменти, коли, наприклад, певні політичні сили розуміють важливість, скажімо, представництва в Кабміні за рахунок певних квот. І коли говорять про цей Кабмін національної єдності, я розумію, що для когось це може бути або додатковим трампліном, або створенням нової конфігурації коаліції, або навпаки демонстрація світові єднання, коли є, наприклад, політичні терця, або просто пошук професіоналів в різних командах політичних для того, щоб їх об'єднати на користь держави. Ну, досить часто приводять приклад Ізраїлю, але тут теж, наскільки це дієва формула, питання дискусійне. Але говоримо про те, що приклади є, коли в важкі часи різні політичні сили об'єднуються. Але є інші варіанти, коли це не дієвий момент, і гравці з різних політичних клубів не грають під одними прапорами, просто розривають так само Кабмін зсередини і не можуть згуртовано приймати рішення. Це теж достатньо, ну, непроста ситуація. І не означає, що це формула одночасно успіху. Але домовлятися буде потрібно. Наприклад, Давид Рахамія сказав, що частина депутатів, хтось там хворіє, десь немає на округах представництва, хтось там вагітний. Тобто там буде ще танення і танення голосів. А це означає, що потрібно буде домовлятися, тому що вже по голосуваннях десь домовляються з голосом, десь з ЄС, десь з групою Бойка, десь ще з кимось, щоб отримати додаткові голоси. А це насправді постійно випробування для парламенту на міцність. Тому подивимося, наскільки, наприклад, закон про мобілізацію покаже нам консолідацію парламенту. Наскільки ця кампанія від Кабміну, бо я нагадаю, що ініціатива ж іде від Кабінету міністрів, наскільки вона буде підтримана або навпаки розкритикована парламентарями. Дуже не хотілося б, щоб медійно на руку Російської Федерації була розіграна карта провалу мобілізації. Так? Але якщо ми виходимо на це нове рішення, щоб це був договір з суспільством, який всі будуть виконувати, а не шукати обхідні шляхи. Я ще раз нагадую, що українці своїми податками фінансують бюджет, так, щоб українці не ухилялися і не приходили в якісь сірі, чорні економічні схеми,
щоб не було підриву довіри до військових, бо свіжі останні соціології показують, що до волонтерів і військових є беззаперечна довіра. То дуже важливо, щоб не розігрували карту дискредитації волонтерів і військових, щоб не було зневіри. Бо я нагадаю, що в скринці Пандори на дні лежала надія. Надія має бути, і на зневірі не потрібно гратися, як на технології. Тому сподіваюся, що українцям вистачить здорового глузду, вже досвіду політичного, тому що ми вже різне бачили, ну і елементарно виваженості, щоб ці процеси пройти м'яко, обережно і без додаткової політичної конфронтації. Я дякую тобі за розмову. Наша тема сьогодні була вибори, більше виборів різних і цікавих. Про внутрішньополітичну ситуацію в Україні, про наші процеси я пропоную поговорити в нашу наступну зустріч. Тим більше про мобілізацію можна і треба говорити багато, бо там за 3 хвилини ми точно не розберемося. Ще раз дякую тобі за розмову. А на цьому сьогодні все. Ставте свої вподобайки та залишайте свої коментарі. Скоро побачимось.